Задимлені краєвиди, залишки снарядів просто посеред дороги та безліч вирв. Це вже звична картина для правоохоронців, які евакуйовують людей із найгарячіших точок Донеччини. Трубу не відкинеш? Зараз побіжав. Кадри з Красногорівки, долаючи перешкоди, під супровід ворожих обстрілів, поліцейські екіпажу «Білий Янгол» поспішають до тих, хто постраждав від дій росіян. Давай, грузітесь всі! Давай, достаємо! Давай. Садіть. Тихо, тихо. Підсаджуй. Садітесь, зараз. До містечка, розташованого в зоні бойових дій, бригади швидкої не доїжджають. Тож нині лише поліцейські можуть надати першу допомогу пораненим і відвести їх до лікарень. Здрасте, батя. Батя, привіт. Як діва твій родний? Батя, поїхали. І таких тут немало, кажуть правоохоронці. Старенькі та молоді. Ці люди без медичного догляду фактично приречені на загибель. Мене дочка, мабуть, позвонила. Що случилось у вас? У мене син болить, лежить, больний, так? Один є. Пойдемте. Рома, а чего ты в больницу не хочешь? Откуда? Курахова. Курахова или Селидова сейчас отвезем. Ну, помрешь же тут. Полицейские нередко выносят постраждалых на руках. Мы с Красногоровки его привезли. Туда никто не выезжает. Да, туда никто, кроме нас, не выезжает. Он разговаривает же? Ну, и... слабенько, да. І щоразу, передавши пацієнта медикам, правоохоронці одразу ж рушають у наступний небезпечний рейс. Усе задля того, аби врятувати якомога більше життів. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».